Вітаю! Інформаційні підсумки доби в ефірі телеканалу «Правда тут». Про найактуальніші новини України та світу вже за мить у випуску розповім про таке. Чергові обшуки в Криму затримали з півсотні людей. Зупинили рух по всій країні. Сьогодні вранці відбулася акція протесту «Бойкот ціні на паливо». У метро з'явилася нова реклама від директора НАБУ Артема Ситника. Кримсько-татарські активісти повідомляють про обшук в Білогірську. Непрошені гості на цей раз завітали до будинку підприємця Аліма Кроша. На місце події підтягнулася група кримських татар, аби дізнатися причину обшуку. Їм повідомили, що він проводиться нібито у зв'язку із пошуком нелегальних мігрантів. Власник будівлі здає приміщення працівникам будівельної компанії ВАД, що будує автомагістраль Таврида. Обшук проводить Федеральна міграційна служба РФ. Шукали незаконних мігрантів з Донецька та Луганська, а також Вірменії та Азербайджану. Унаслідок обшуків затримали 50 людей, серед них мігранти із невизнаної ДНР. Правоохоронці у Сумській області затримали групу співробітників поліції за вимагання від водіїв-порушників хабарів. Під час перевірки з'ясувалося, що до протиправної діяльності причетні четверо співробітників поліції, троє з яких займають керівні посади. Патрулюючи автошляхи, вони зупиняли водіїв, які порушили ПДР. Замість складання відповідних протоколів, вимагали й отримували хабар від кількох сотень гривень до кількох тисяч. Україна зупинилась. Сьогодні з 9 години ранку впродовж години українські водії зупинили свої транспортні засоби. Усе, аби привернути увагу посадовців до чергового підняття цін на паливо. Мовляв, терпіти більше не сила, тож кермувальники вдались навіть до перекриття трас державного значення. Як усе відбувалось, аналізували журналісти «Правда тут». Луцьк. Полтава. Кропивницький. Ось так під сигнали клаксонів та з іронією автомобілісти усієї України на одну годину зупинили рух чи не у кожному місці. Так українські водії долучилися до акції «Бойкот ціні на пальне». Мовляв, терпіти постійне здорожчання уже не сила. Наші депутати почують, що людям важко платити. Ну, це дуже велика ціна. Організатори акції запевняють, що бойкот цінам на пальне приверне увагу й представників АЗС, які будуть вимушені знизити ціни на паливні продукти. Виразити свій протест. Угу. Це все робиться заради того, щоб ми мали нормально доступну ціну на пальне. Найрадикальніші водії-активісти зупинили рух не лише своїх автівок, а й взагалі перекрили траси державного та навіть міжнародного значення. Так, найдовший затор довжиною у 90 кілометрів утворився на ділянці дороги М-05 Київ-Одеса. Якщо вимоги українських водіїв не будуть почуті, кермувальники обіцяють повторити акцію протесту. Утім, уже без часових обмежень. Усіх ціну, якщо ви того не зробите, буде стояти акція тут. Попереджувальна більше ніяких не буде. Будуть акції безстрокові. Будете піщати наші закарпатські депутати. Ми будемо проти всіх. Новини «Правда тут». Нетішені Хмельницької області внаслідок спалаху гострої кишкової інфекції у дошкільному навчальному закладі номер 6 «Райдуга» захворіли вже 56 осіб, з них 44 діти. У всіх хворих підозрюють сальмонельоз. У Хмельницькому обласному лабораторному центрі також поінформували, що за результатами досліджень об'єктів довкілля в осередку харчових продуктів у їдальні ДЦК виділено сальмонеллу. Інфекційний спалах ще не закрито. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за фактом масового отруєння дітей та дорослих. Причетним до інциденту передбачається відповідальність у вигляді штрафу або арешту на строк до 6 місяців або обмеження волі на термін до 3 років. Тим часом інший скандал, що розгорівся на Хмельниччині, набуває все більшого розголосу. У дитячому санаторії вихователя звинуватили у побитті та приниженні дітей. Про це в інтернеті розповіла мама одного з вихованців і навіть опублікувала в мережі фото. Справою одразу ж зайнялася поліція. Правоохоронці встановлюють, чи дійсно вихователь з 30-річним стажем бив дітей. А обладміністрація вирішила перевірити усі дитячі санаторії регіону на факт знущання та приниження. Більше про це – далі в сюжеті.
Четверо хлопчиків стоять на колінах з піднятими догори руками. Світлину днями оприлюднила Світлана Тарасюк, мама одного з вихованців санаторію «Каштан», що спеціалізується на лікуванні легенів. Фото звідти надіслав її син і поскаржився, що вихователь побив його та ще кількох дітей ногами. А потім змушував стояти на колінах з піднятими руками. «Я ледь не здуріла, поки ніч пережила. Саме наступного дня мала забирати сина. Діти телефонували батькам, і з їх слів були розборки з вихователем. І йому сказали не приходити 2 дні на роботу». Пост обуреної мами набрав неабиякого розголосу в інтернеті. Щоправда, з журналістами жінка відмовилася спілкуватися. Повідомлення на своїй сторінці у Фейсбук розмістив і уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Його дописувачі в своїх оцінках розділилися. Одні засуджують вихователя, інші ж припускають, діти могли спровокувати педагога. Або ж, що це фото постановочне. Розібратися у ситуації уповноважений попросив місцеву владу. З Хмельницької УДА вже направили в санаторій комісію. Виїхала комплексна перевірка як зовнішня, так і внутрішня. Тобто внутрішню проводить головний лікар цього закладу «Каштан» санаторію. І зовнішня перевірка у складі служба в справах дітей представлена на рівні заступника, зауч із санаторію «Дністер» і головний педіатр області. Власне, завуч відмовляється вірити, що таке могло статися у санаторії. Фото з дітьми на колінах їй прислала Світлана Тарасюк ще до публікації в інтернеті. Вона мені тільки і вислала фотки на Viber. Я вже їх побачила, я кажу, я збентежена, я не вірю, що це таке можливо в мене в санаторії, щоб таке трапилося. А вона каже, що прийдеться вам повірити. А вихователі, кого звинувачують у побитті, у санаторії вже не працює. Чоловік, який має 30 років стажу, одразу звільнився. Поспілкуватися із ним не вдалося. Цією справою уже зайнялась і поліція. За даним фактом, працівники поліції розпочали перевірку. Дані про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 126 «Побої і мордування». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на срок до 5 років. Слідчий, коли буде мати на руках ці результати перевірок, він зможе тоді перекваліфікувати справу, якщо дані не підтвердяться. Поспілкуватися з самими дітьми теж не вдалося. Їх одразу після скандалу батьки забрали із санаторію. Якщо ж історія виявиться невдалим жартом і фото постановочне, батькам доведеться понести адмінвідповідальність і сплатити штраф від 850 до 3,5 тисяч гривень. Після скандалу у санаторії «Каштан» з наказу уповноваженого з прав дитини Миколи Кулеби на Хмельниччині перевірять усі дитячі санаторії. Новини «Правда» тут. Інформація про замінування будівлі у Києві за адресою Грінченка 1, де сьогодні мав відбутися тендер щодо центру «Парковий», виявилася неправдивою. На місці працювали кінологи, вибухотехніки, поліція, пожежники та медики. Фахівці ретельно обстежили установу та прилеглу територію. На момент обстеження із приміщення евакуювали понад 100 громадян. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. 9 та 10 жовтня видалися вкрай важкими для України та вітчизняних збройних сил. Диверсія на артилерійських складах біля Ічні збіглася з великими втратами на фронті. За даними попереднього звіту прес-центру об'єднаних сил, загинули 2 і поранено 3 наших захисників. Крім того, ще 2 військовослужбовців отримали смертельні поранення внаслідок підриву на мінно-вибуховому пристрої. Військова техніка, що нічим не поступається натівській. У столиці стартувала спеціалізована виставка «Зброя та безпека 2018». Тут представлено експонати понад півсотні українських підприємств. Про новітні бронемашини, гвинтокрили та безпілотні апарати продовжить В'ячеслав Лакомкін. У міжнародному виставковому центрі представили досягнення оборонно-промислових та авіакосмічних концепцій України. Звичайно, що ця галузь сьогодні це актуально для нашої країни, яка є в стані війни, яка, на жаль, стикнулася з агресією сусіда Російської Федерації. І, власне, ми маємо плекати цю галузь з точки зору розробників, технологій, бюджетного фінансування і озброюватись технікою. Військові технічні новинки тут презентують понад 50 українських підприємств. Оборонні технології, як ракетні комплекси, броньована техніка, безпілотні апарати та інші високотехнологічні розробки оборонно-промислового комплексу, що представлені на виставці, відповідають усім стандартам НАТО та мають високий експортний потенціал. Ми на рівні вже високоразвитих натівських армій, фактично.
Ну, я маю на увазі те, що вже є в Україні, робиться. І дуже гарно, що якщо раніше це нам везли волонтери там і або самі хтось покупав за кордоном, зараз це все робите своє. Це дуже радує, Приємно відвідати дану виставку, адже це хороша можливість побачити розвиток української оборонної промисловості. Саме тому я тут, аби дізнатися про оборонну промисловість, технології, і зараз маю нагоду дізнатися більше. Сподобалося, не думаю, що Україна все призводить. Я не думаю, що Україна стільки зброї. Враховуючи потребу у переозброєнні Збройних сил та військових формувань, Україна поступово повертається на потужний ринок озброєння, що вже є конкурентоспроможне. Триватиме виставка до 12 жовтня у Міжнародному виставковому центрі, тож всі охочі мають змогу побачити оборонний потенціал України. В'ячеслав Лакомкін, Руслан Онищенко, новини «Правда тут». Питання надання Українській православній церкві автокефалії поки що відкладене. Про це повідомив митрополит австрійський та екзарх Угорщини Арсеній. Зі слів Арсенія, на засіданні синоду Вселенського патріархату було вирішено перенести ухвалення рішення щодо надання Томоса для України. Він додав, що відповідне рішення Вселенський патріархат Константинополя ухвалить лише тоді, коли настане відповідний час. Наступне засідання синоду Вселенського патріархату відбудеться з 9 по 11 листопада. У метро з'явилася нова реклама від директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. На плакатах, що з'явилися в метро, розміщений текст нібито від імені глави НАБУ з проханням про ще один шанс. Також на листівках вказані назви двох організацій – «Чесне слово» і «Національна безпекова платформа». Зазначимо, що це не перший випадок подібної реклами. 1 жовтня на станціях Київського метрополітену з'явилася реклама із зображенням Ситника, на якій директор НАБУ нібито обіцяв розкрити прізвища топ-корупціонерів. При цьому в НАБУ заявили, що не причетні до розміщення такої реклами. І знову пристрасті на сесії міськради. Як завжди, не обійшлось без обговорень транспортного питання. Депутати вирішили придбати для Львова за кредитні кошти нові тролейбуси. Також на засідання вирішили відмовитися від суміші з піску та створити нове комунальне підприємство. За що ще голосували депутати і як міський голова Андрій Садовий нецензурно вилаяв свого підлеглого. Про все це далі у сюжеті. А нахуй? Ось так багатослівно міський голова Львова Андрій Садовий сьогодні розпочав чергове засідання. Після голосної заяви мера у сесійній залі запанувала тиша. А потім депутати, як завжди, заплющили очі на витівку мера і ухвалили ще один кредит. Цього разу кошти потрібні на реконструкцію тролейбусних депо та придбання нових низькопідлогових рогатих. До кінця року парк «Львівелектротрансу» мають поповнити 50 тролейбусами. Випустити транспорт на вулиці міста, за словами посадовців, мають у березні. Кредит 17,5 мільйонів, 6% річних, тобто перша виплата буде після 3 роки після цієї першої вибірки. Також би хотів сказати, що в нас вже оголошений тендер. Вчора відбувся так званий претендинг мітинг, на якому прибуло 4 компанії. Ухвалювати взяття чергового кредиту під час сесії – це уже традиція. Поки що хороша, от коли прийде час повертати позичене, голова у посадовців піде обертом. Ми не використали якісно попередній кредит, а ми вже беремо знову новий кредит. Я розумію, що міському голові хочеться перед виборами і на президентську кампанію, і перед парламент показати, що місто розвивається, і нові тролейбуси, трамваї, автобуси. А що буде після парламентських виборів, коли Андрій Іванович вже в місті Львові не буде, ну йому, ми так розуміємо, що все одно. Кожної весни Львів перетворюється на Сахару, адже всю зиму комунальники посипають дороги старою доброю піскосумішю. Втім, цьогоріч Галицький район міста посипатимуть спеціальним реагентами. На це виділили 4 мільйони гривень. Разом з тим піскосуміш також буде закуплено для Галицького району, також буде закуплена і сіль. Чому? Тому що ми в порядку експерименту будемо пробувати застосовувати реагент. Що реагент нам дає? Ми, як правило, навесні, коли сніг сходить, ми маємо дуже багато піску під бордюрами, і ми тоді цей пісок місяць часу збираємо. Запровадили зміни до регламенту міськради. Тепер на кожному засіданні сесії на міського голову чекатиме година запитань. Впродовж 20 хвилин мер відповідатиме на письмові запитання депутатів, після цього на усні. Кожна фракція матиме право на 2 запитання. Таку ідею запозичили у київських колег. У Львові де-факто це вже існує впродовж 13 років.
тому що я завжди готовий давати відповіді всім депутатам. Також до кінця року всі багатоквартирні будинки спишуть з балансу комунальних підприємств. Якщо люди до 1.03 не приймуть такого рішення і не визначаться щодо управління даним будинком, тоді буде призначена конкурсна комісія на рівні міської ради, районних адміністрацій, яка буде визначати, яка компанія управляюча буде управляти тим чи іншим будинком. Міські депутати ухвалили і створення нового комунального підприємства, яке займатиметься будівництвом палацу спорту на Сихові. Міське управління молоді та спорту має затвердити статут нового ЛКП, після чого підприємство зможе розпочати роботи зі зведення спорткомплексу. Юлія Янішевська, Андрій Сладков, «Правда тут». Міністерство соціальної політики працює над законопроектом щодо професійної пенсійної системи. Про це розповів заступник міністра соцполітики Микола Шамбір. Цей законопроект найближчим часом будуть подавати на затвердження Кабінету міністрів. Професійна пенсійна система передбачає переведення усіх пільгових пенсій на накопичувальну професійну систему. Забудовник Поштової площі погрожує вибити з Києва 15 мільйонів доларів. У Київраді розглядається питання щодо припинення інвестиційного договору з будівництва торговельного центру на Поштовій площі. Втім, інвестор з будівництва ТРЦ каже, що якщо депутати за це проголосують, то забудовник звернеться до європейських судів і посольств. Представник інвестора запевняє, що вже вклав у будівництво на Поштовій площі 15 мільйонів доларів, тому як мінімум захоче повернути ці кошти. А виплачувати їх потрібно буде з міського бюджету. Господарський суд Києва затвердив мирову угоду між «Київтеплоенерго» і «Нафтогазом». Київ візьме на себе виплату боргів споживачів, проте не буде виплачувати суми штрафів та пені. У КМДА стверджують, що після рішення суду «Київтеплоенерго» зможе укласти договори на поставку газу, а потім почне відновлювати послуги гарячого водопостачання в 4 київських районах. Після подачі газу буде потрібно кілька днів на прогрів системи теплопостачання. Вартість життя – 170 тисяч доларів. Це ті гроші, яких потребує, щоб жити студент Києво-Могилянської академії Ярослав Спічек. У хлопця спадковане невиліковне генетичне захворювання – муковісцидоз. Хвороба, що вражає легені, пересадку яких необхідно здійснити в найкоротші терміни. Але таких фінансів як в держави, так і в МОЗу немає. На лікування всіх орфанних хворих на 2019 рік закладено лише 1 мільярд гривень. Ярославу Спічеку – 22. І третину свого життя хлопець проводить у лікарняній палаті. Але в той же час із катетером у руці він намагається не пропускати пари і брати участь у всеукраїнських наукових конференціях. Зазвичай це відбувалося, мені треба було курс антибіотиків там два рази на рік. Зараз за останній рік ці випадки почастішали. Тому буває 3-4 рази на рік в лікарні. До 18 років власне в лікарнях не лежав. Усе тому, що у хлопця з народження генетичне захворювання, що передається спадково. Проявляється ураженням легень, що в результаті не можуть виконувати функції дихання. Також вражається печінка, підшлункова залоза і залози внутрішньої секреції. Хвороба постійно прогресує. В нього останній раз було підвищення температури тіла майже до 30 градусів, задишка. Він зараз знаходиться на майже постійній інсуфляції кисню, тому що без кисню неможливо самостійне ефективне дихання. В нього ентеральне харчування, він отримує декілька антибактеріальних засобів внутрішньовенно і інгаляційні препарати. Щоб залишитися живим, хлопцю найкоротший час необхідно зробити операцію з пересадки легень. Її роблять лише в Індії, де щорічно вдалих трансплантацій легень роблять більше тисячі хворим. Але ціна життя Ярослава сягає 135 тисяч доларів та оплати часу реабілітації. Такої суми зусиллями самої родини зібрати неможливо. А в черзі на фінансову допомогу МОЗу Ярослав вже 60-й на наступний рік. В Україні на муковісцидоз хворіє понад 800 людей. У середньому в Європі такі люди живуть 50-60 років, в той час як в Україні середня тривалість життя хворого становить 18-20 років. Вже надоело нам просити, дійсно. Ми просто вже настаиваємо на тому, щоб государство обратило внимание. В нашому государстві частично фінансування є, але воно мінімальне. Оно покриває взросле направлення, взрослих пацієнтів, покриває буквально на 2 місяці. Це, скажімо так, базова терапія. Це ми не говоримо вже о всьому остальному, що має бути апріорі в
кожному регіоні, в кожному місті. Міністерстві фінансів відповідають, що збільшення фінансування можливе, але через 3-4 роки. Фінансування і видатки охорони здоров'я – це завжди дуже болюче питання, тому що це завжди про життя людей, це завжди про здоров'я людей. А станом на сьогодні, попри те, що у нас попереду досить турбулентні роки, збільшено як бюджет охорони здоров'я, так збільшено і бюджет на лікування орфанних захворювань. Лікування і допомога пацієнтам з орфанними захворюваннями, воно потребує певних системних рішень. Але такого часу в Ярослава просто немає. А він тим часом мріє швидше виписатися з лікарняної палати і поїхати з одногрупниками на заплановану жовтневу конференцію до Острозької академії. Ірина Жовтонох, Євген Падерін. Новини «Правда» тут. Дорога до реорганізації психіатрії. За і проти. Дитячий психоневрологічний диспансер на вулиці Драгоманова, 58, що у Львові, хочуть приєднати до Чорнобильської лікарні. А приміщення віддати – продати. Чим обернеться медична реформа для закладу – про це далі у сюжеті. Тут, у дитячому психоневрологічному диспансері, Іванна лікує свого 4-річного сина Артема. При родах лікарі в Радехівській лікарні придушили його. Жінка заледве стримує сльози. Звістка про реорганізацію дитячого диспансеру її шокувала. Так, що й слова вимовити не може. Невже чиновники хочуть дітей відібрати цей заклад? Таке запитання не покидає тепер батьків ні на мить. Ані паперам, ані обіцянкам посадовців вони не вірять. Ось ця мама навіть не уявляє, як лікуватиме свою дитину далі, якщо двері цієї лікарні зачиняться назавжди. Допомагаю, тому що він тут спокійніше лікування і обстеження. Як працівники диспансеру, так і батьки пацієнтів впевнені, саме заради приміщень посадовці готові випхати їх за двері. А от реформою лише прикриваються. Реорганізацію медзакладу називають злочинною, а реформаторів – аферистами. Проти, певно, що проти. То не тільки я, то всі наші співробітники. Бояться люди щось там говорити, бо всі, нам не дадуть роботи, нам не дадуть роботи. Наш інсайдер розповів нам, що насправді відбувається в лікарні. Буває так, що лікар керує, дає скерування, люди приїжджають, приходять. Нам перекреслюється і пишуть ні, рекомендовано амбулаторно. Ось вам один з цих документів. Не на камеру лікарі кажуть, таких випадків у диспансері на пальцях не перелічити. Ми відшукали маму пацієнта, якого за такою ж схемою не поклали на стаціонарне лікування. Сказали, що це дуже багато писанини і краще прийти зараз амбулаторно, а потім... Я так думаю, що це робиться спеціально для того, щоб не було показати, що немає хворих діток, що пустий стаціонар, його можна закрити. У дитячому психологічному диспансері станом на сьогодні пацієнтів практично немає, тому що переважна більшість діток потребує допомоги консультативної, а не стаціонарної. Не можна тримати просто будинок для того, щоб хтось хоче в нього приходити і отримувати заробітну плату. Частину дітей-пацієнтів з гострими станами планують відправити у дорослу психіатричну лікарню на Кульпарківській, частину в Чорнобильську, а ще частину в лікарню в Дрогобич. Усно говорилося про 10 ліжок на Дністерській, 10 ліжок додатково в Дрогобичі буде відкриватися. І це замість 40 ліжкомість тут у диспансері. Батьки просять чиновників не економити на дітях, а лікарі благають не різати психіатрію. Вони не знають, що чекає їх завтра. З фондом заробітної плати основний склад перевести на Дністерську. А от що буде з приміщенням, чиновники геть заплуталися. Чиновники з різних сторін нам постійно говорять різні речі. То говорять, що майно будуть продавати, то говорять, що тепер майно переходить в західноукраїнський центр, то говорять, що взагалі невідомо, що з нами буде. 5 ліжок відкривають, інших лікарів розпорошують по 5 лікарнях. Майно буде передаватися правонаступнику. Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр. Приміщення буде продане? Так, приміщення буде продане. Приміщення не буде функціонувати, ми його віддаємо, оскільки воно не потрібне лікарні. Нагадаємо, зараз на обліку у психоневрологічному диспансері перебуває майже 14 тисяч дітей. З 1 серпня за наказом Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації 60 ліжкомість у цьому закладі скоротили до 40. А на сайті облради опублікували проект рішення реорганізації цього медзакладу. Тепер слово за депутатами. Іванна Галайко, Григорій Сюськін, Сергій Хорсун. Правда тут. Наш випуск продовжуємо вражаючими новинами зі світу. Далі почуєте про таке. Чому у Греції закрили Акрополь?
не долетіли. Що трапилося з космонавтами ракети-носія «Союз», що зазнала аварії на старті? Людські ресурси на вагу золота. Яке місце посіла Україна за якістю людського капіталу? Афінський Акрополь і більшість археологічних пам'яток та музеїв Греції закрили. В країні страйкують профспілки працівників Міністерства культури. Акція триватиме 24 години. Профспілка звинувачує уряд в тому, що він не зміг запобігти передачі об'єктів національної спадщини у фонд приватизації під час отримання країною міжнародної фінансової допомоги. У Мінкульті заявили, що такі побоювання безпідставні. Жителі Литви, які мають онкологію, страждають на розсіяний склероз, ВІЛ, СНІД, важкі форми епілепсії, тривожні розлади та хронічний біль, зможуть отримувати ліки, що містять канабіс – коноплю. Відповідну пропозицію ухвалив Сейм Литовської Республіки. Очікується, що закон набуде чинності 1 травня 2019 року. Майбутня війна чи чітко запланований конфлікт? Нещодавні ігри за територію між Чечнею та Інгушетією на вустах у всього світу, окрім Росії. Чому на Кавказі неспокійно, розбиралася команда «Правда тут». Буремний Кавказ. Суперечки за територію між Інгушетією та Чечнею виникли ще у 90-х. Згодом, після декількох угод та протоколів, конфлікт вдалося, так би мовити, зам'яти. Однак цього року він розгорнувся із новою силою. Вина усьому – підписання угоди між країнами про кордон 26 вересня. Республіки, згідно з документом, здійснили взаємний обмін територіями. Сьогодні, як дым, рассеялись надежды подстрекателей и провокаторов, мечтавших на фоне вопроса об определении границы между Чечней и Ингушетией столкнуть народы наших двух братских республик. Магомед Даудов, представитель чеченского парламента. Того ж дня інгуші вийшли на протест. Вимога – скасування домовленостей і проведення референдуму. Пообіцяли протестувати довго. Почали стріляти. Рамзан Кадиров, президент Чечні, відреагував на заворушення на свій манер. Якщо Інгушетія не погоджується на такий перегляд кордонів, може розпочатися війна. Ті, хто працює в органах влади, теж люди, мусульмани, маючи свої сім'ї, знаючи своє прошлое і настояще, знаючи, як має бути. Раді Всевишнього, не створюйте собі проблем. Є сила, поквітаюсь. Для росіян і для Путіна особливо такий перебіг подій критичний. Екс-депутат Держдуми запевняє, зацікавленість у цих територіях пов'язана не тільки із наявністю нафти у регіоні. Зацікавлений перш за все Путін. Він просто боїться етнічних конфліктів, бо ті у наслідку можуть призвести до розпаду федерації, як це було з СРСР. Путін звістен як чоловік, який дуже боїться національних проблем. Це те, чого він боїться дійсно по-настоящему, що він взагалі в... как же называется, власть народа, волю народа, он не верит никогда, то, что у народа может быть какая-то там свои собственные эмоции, он всегда считает это манипуляцией, за одним единственным исключением это с национальными виступленнями. Депутати парламенту Інгушетії тепер відмовляються від мандатів. Сьогодні там мали розглянути питання відміни договору про кордони, однак кворум не зібрався. Експерти вважають, що сторони спробують врегулювати конфлікт максимально швидко і без жертв. Я не думаю, що це все може перейти к конфлікту між чеченами і інгушами. Вони дійсно себе вважають народами близькими, совместно пострадавшими от сталинской депортации, то есть еще их вот это вот скрепило их взаимосвязь. Протестувальники, окрім відміни договору про кордони, заявили і про вимогу зняття з посади керівника регіону. Центральні російські ЗМІ про конфлікт наразі мовчать. Путін теж. Богдан Логунов, Євген Падерін. Новини «Правда тут». Під час старту з космодрому Байконур російської ракети-носія «Союз» до Міжнародної космічної станції сталася аварія. Екіпаж живий і здійснив аварійну посадку в Казахстані. Після запуску у ракети аварійно відключилися двигуни другого ступеня. До складу екіпажу входять російський космонавт Олексій Овчинін і астронавт НАСА Нік Хейг. Третє місце на кораблі займає контейнер з вантажем. Екіпаж аварійного «Союзу» вже дістали з капсули за допомогою спецтехніки. Стан космонавтів після приземлення оцінюється як задовільний. Про інші світові новини ви можете дізнатися у дайджесті від команди «Правда тут».
На Флориду обрушився найпотужніший ураган Майкл. Швидкість вітру досягає 250 км на годину. Буревій утворився з тропічного шторму і наразі сягнув четвертої категорії. За прогнозами синоптиків, ураган може спричинити появу на узбережжі хвиль висотою до 4 метрів. За останніми даними, щонайменше одна людина загинула через падіння дерева на її будинок. Близько 390 тисяч будинків, закладів та установ залишилися без світла. Більш ніж 375 тисяч людей, які проживають в небезпечних зонах, отримали припис про евакуацію. Наразі понад 3,5 тисячі національних гвардійців евакуюють людей із небезпечної зони. За словами губернатора Флориди Ріка Скотта, цей буревій є найстрашнішим штормом, що спостерігали у штаті за останні 100 років. Близько 300 тисяч людей в індійському штаті Одіші довелося евакуювати через наближення потужного тропічного циклу Тіллі. Очікується, що він накриє узбережжя штатів Одіші і Андхра-Пратеш. Циклон рухається зі швидкістю 107 км на годину. Він може викликати сильні дощі та руйнування інфраструктури. Було скасовано десяток залізничних рейсів. Чиновники закликають мешканців триматися подалі від океану, особливо рибалок. Циклон сформувався в Бенгальській затоці, приблизно в 500 км від узбережжя. Швидкість вітру в епіцентрі досягає 64 км за годину. В західній частині Кенії сталася жахлива ДТП. Внаслідок автокатастрофи загинули 50 осіб, серед них 7 дітей. Аварія трапилася в західній частині Кенії. Автобус з'їхав з дороги і впав зі схилу. При цьому йому повністю знесло дах. Автобус їхав зі столиці Найробі в західне місто Какамега. Близько 4-ї ранку за місцевим часом і сталася аварія. Як повідомили поліцейські, 15 пасажирів вижили та були доправлені до лікарні. Керівник місцевої дорожньої поліції Зеро Арома повідомив, що водій не мав ліцензії на роботу вночі. На власника автобуса очікують серйозні звинувачення. Комітет Європарламенту з питань довкілля заборонив одноразовий пластиковий посуд з 2021 року. Відповідне рішення підтримали більшість учасників голосування. Заборона стосується тих виробів, які складають більше 70% від загального морського сміття. Серед них пластикові тарілки і столові прилади. Що стосується тих виробів, які не мають альтернативи, їх споживання скоротять тільки до 2025 року. У цей список потрапили одноразові коробки і контейнери для їжі і десертів. На сесії, яка відбудеться з 22 по 25 жовтня, депутати Європарламенту розглянуть додаткові пропозиції по даній ініціативі. Прем'єр-міністр Британії Тереза Мей призначила першого міністра з питань запобігання суїциду в рамках кампанії за зменшення кількості людей, які накладають на себе руки. Ним стала міністр охорони здоров'я Джекі Дойл Прайс. Рішення про нове призначення прийняли під час міжнародного саміту, який присвячений Міжнародному дню душевного здоров'я, який відбудеться у Лондоні. Прем'єрка заявила, що її роль полягатиме у боротьбі зі стигматизацією, що оточує явище суїциду. Щороку у Британії близько 4,5 тисяч людей накладають на себе руки. Також Тереза Мей пообіцяла виділити майже 2 мільйони фунтів на підтримку безкоштовної служби довіри благодійної організації Summer Times. Тим часом уже 17 жовтня відбудеться прем'єра українського фільму «Донбас» на великих екранах. Про стрічку вже говорять навіть у Каннах. Саме вона – претендент на номінацію «Оскар» від України. Ваша журналістка про мене набрехала. Ось послухайте. Та хто тебе буде слухати? Ану, ушилася сюди. Витворяє вона. Ушилась, кажу, отсюда. Газетами своїми. Берюка така. Нагорода Каннського кінофестивалю. Схвальні відгуки західних кінокритиків і претендент на номінацію Оскара. Фільм «Донбас» – це 13 історій, об'єднаних в одну. Від реальності і до гри акторів у цьому фільмі – один крок. В основу стрічки покладені справжні ролики, а історії у них продовжені і переплетені між собою. Якби кримінальне чтиво, яке складається ось такий от паттерн, ну, то есть, который иногда комический, иногда трагический фарс. За словами продюсера, фільм обійшовся більше ніж у 2 мільйони євро. Держкіно першим долучилося до фінансування. У результаті стрічку створювали у копродукції Німеччини, Франції, Нідерландів, Румунії та України. Після мандрів світом, по фестивалях та показах для кінокритиків, «Донбас» виходить на широких екранах і в Україні. Ті, хто його бачив, у захваті. «Донбас» Сергія Лозниці – дуже сильний фільм. Продовжую думати про цю майстерно створену правдоподібність і про те, як за кожною пронизливою сценою стоїть справді серйозна підготовка. Приємного перегляду не буде, але це фільм із категорії «must see», мені так здається.
Знімали Донбас цієї зими у Кривому Розі. Актори знакові. Серед них і Олеся Жураковська, і Тамара Яценко, і Георгій Делієв. Денис Іванов переконує, через мистецтво і кіно, зокрема, до українсько-російської війни можна привернути увагу усього світу. Я думаю, що ця тема буде ще не один рік в нашому українському культурному полі присутствувати, тому що це якби живий оголений нерв, о ньому, звісно, люди будуть знімати. Уже 17 жовтня український глядач самостійно оцінить картину. Богдан Логунов, Євген Падерін. Новини «Правда» тут. У Києві завершилися зйомки фільму «Продюсер» нової української комедії в жанрі роуд-муві від скандального ведучого Олексія Дурнєва. Це його перша роль у кіно, ще й головна. Як працюють над створенням чергової української стрічки, бачили й мої колеги. Ваші? Вася? Третій, дякую, що почувати. Слухай, ти до батя добити! Не висечеш так іще, це тобі голову нафіг підірву! Ти не зрозумів! Я просто подякував. Я не до тебе старався! Завершилися зйомки нової комедії від Олексія Дурнєва. Головних героїв першого українського комедійного роад-муві зіграють зірки шоу-бізнесу. Даша Астафєва, Павло Зібров, Андре Тан, Мішель Андраде та ще з десяток відомих українців. Молодого і самовпевненого кінопродюсера, навколо поневірянь якого й побудований сюжет фільму, зіграє особисто Дурнєв. Фільм о том, як Олексій Дурнєв взяв гроші на фільм і пр***ав. І тепер із-за цього попав в кучу всяких неприятностей. Проходя через ці неприятності, він міняється. Откуда-куда, поки сложно сказати. У переважній більшості народні улюбленці гратимуть самих себе. Олексій Дурнєв каже, що навмисно підбирав акторів так, аби їм навіть не прийшлося вживатися у роль. Воно має бути таке специфічне. Специфічне, но зі смаком. Сюжет я не буду просто палити, тому що потім не буде цікаво його дивитися. Но коли перший раз мені скинули сценарій, я їхав у поїзді, воно дуже фігово грузило, і мені він сподобався. Автори фільму впевнені, кожен глядач у ньому знайде щось про самого себе. Запрошений на епізодичну роль дизайнер Андре Тан жартує, що для кінострічки спеціально вивчив українську. Модельєр вважає, що сьогодні українське телебачення перейшло на значно якісніший рівень. У нас наконець з'являється своє собственне кіно. Мені здається, взагалі в Україні живуть исключительно дуже талантливі люди, і на один квадратний метр у нас куди не плюнь, один сплошний талант. Прем'єра нової української комедії відбудеться 14 лютого 2019 року. Продюсери також заявили, що одну з головних ролей у фільмі зіграє зірка світового рівня, але її ім'я поки не розголошують. Це буде настільки велике событие, що всі це будуть обсуждати. І якщо ви не підете і не посмотрите, ви просто випадете з тренду того часу. Ви просто останетесь у обочини. Відомо, що 2% від продажу квитків будуть зараховані до фонду Девіда Лінча у Східній Європі. Усі зібрані кошти фонд направить на навчання українських ветеранів АТО із посттравматичним синдромом. Арман Лазарян, Павло Мельник. Новини «Правда» тут. Сьогодні в Україні відбудеться прем'єра фільму «Позивний Бандерас». В основу сюжету фільму взяті щоденники нацгвардійця Сергія Башкова з позивним «Індіанець» та розповіді воїнів АТО. У головних ролях Олег Шульга, Юлія Чепурко, Антон Андрющенко та інші. Президент Петро Порошенко відзначив емоційний саундтрек до цього фільму. Про це він написав на своїй сторінці в Фейсбук. Не вагаючись, йди вперед, не зводячи погляду з мети. Сильна і емоційна композиція «Воля» від гурту «Без обмежень» стала саундтреком до стрічки «Позивний Бандерас», написав президент. І ще один сучасний спортивний майданчик відкрили на Київщині. Тепер в Гатному діти зможуть займатися на вулиці не тільки футболом. Груші, канат, боксерські рукавиці – усе це діти зможуть протестувати в будь-який час. Ті, кому вже пощастило спробувати, розказали нашим журналістам, як воно займатися на надсучасному майданчику. Ці дівчата – світові чемпіонки з кікбоксингу. Тепер вони зможуть тренуватися не тільки в спортзалі, а й на свіжому повітрі. Новий сучасний спортивний майданчик для юних спортсменів відкрили в Гатному. Дівчата вже оглянули територію. Кажуть, задоволені, що тепер і тут зможуть тренуватись. Так, подобається, це дуже класно, безкоштовно. Для будь-хто може прийти і займатися тут. Це дуже класно. Обов'язково треба створювати, тому що це молодь, це майбутнє наше. І треба розвивати це. Спорт – це дуже класно. Вже четвертий спортивний майданчик відкривають у Києво-Святошинському районі.
черговий новітній майданчик збудували, аби популяризувати спорт серед молоді і зробити його доступним для всіх охочих. Голова районної державної адміністрації запевняє, що це не остання сучасна споруда із запланованих. На слідуючому тижні відкрити в Свято-Петрівському. Слідуючий рік плануємо. У нас є карта, на якій в нас стоять галочки, де ми вже відкрили і де ми плануємо ще відкривати. Слідуючий рік він теж буде спортивним. І бюджет, коли будемо планувати, обов'язково будемо закладати фінансування. Києво-Святошинський район дав старт для розбудови подібних майданчиків. По всій столиці таких споруд – одиниці. Ініціатори проекту, створюючи майданчик, прагнули зробити його доступним не лише для тамтешніх школярів, а й для професійних спортсменів. Ми просто повинні пропагувати здоровий спосіб життя. Ми повинні надавати можливості вести такий спосіб життя. І мені здається, що такі майданчики і взагалі підтримка спорту не тільки на теренах нашого району, а на території всієї держави є надзвичайно важливими. Місце, де кожен охочий зможе зайнятися своїм видом спорту. Тут і справжнісінький боксерський ринг, груші, тренувальні манекени, канати та багато іншого. Тут теж намалеча вже випробувала приладдя. Приїхали на відкриття і народні депутати. Ініціативу спортивної нації підтримав Артур Палатний. Це фундамент спорту великих досягнень. Це масовий спорт. І такі речі, вони популяризують сьогодні заняття спортом. Це здоровий спосіб життя. Це майбутнє нашої держави. Тож молодь Гатного вже отримала сучасний спортивний майданчик. Тепер на уроках фізичної культури школярі зможуть не тільки грати у м'яча, а й тренуватися поряд з вже видатними спортсменами. Тетяна Попко, Мирослав Павлов, новини «Правда тут». Регбійна збірна вже у Львові. Синьо-жовті готуються до стартового матчу Чемпіонату Європи зі збірною Люксембургу. Є у складі українців і львів'яни. Побували на тренуванні наші журналісти. Нудиться в очікуванні приїзду збірної львів'янин Данило Гапон. Це буде його перше тренування із національною командою. Крім нього, у складі є ще один молодий львівський регбіст – Богдан Ханьков. Зі збірною знаємо гравців, але хвилюємось. Перший раз я саме молодший в команді. Я мріяв дуже попасти в збірну. Як прийшов на регбі, ціль поставив і зараз попав. І ось гравці збірної нарешті на стадіоні. Регбісти приїхали до Львова ще в понеділок. Мають час зігратись і призвичаєтесь один до одного. Та ми лише зібрались. Сили є і будуть. Головне – підійти до цієї гри зібраними і сконцентрованими, адже матч має бути дуже важкий. Зараз відпрацьовуємо командні дії, тому що гравці з різних клубів, більше представництво – це з Харкова, також є гравці з Одеси, з Києва, з Львова, тому ми намагаємося налагодити якісь командні дії, схеми, які ми маємо застосовувати безпосередньо у грі. Раніше українці ніколи не грали із Люксембургом у регбі-15, а от у регбі-7 досвід таки мають. Доволі непогана команда, швидка і технічна. Цього сезону Люксембург підвищився у класі. Натомість українці попередньої європейської першості набрали 11 очок і зайняли друге місце у дивізіоні конференція 1 Північ. Тож підвищитись у трофі не змогли. Звісно, тепер синьо-жовті хочуть взяти реванш. Багато гравців молодих, яких перший раз потрапили до складу збірної команди України. Зараз переглядаємо їх. Сподіваємося, що до суботи ми вийдемо на оптимальний склад, визначимося вже з тим складом, який буде виходити на гру проти Люксембургу. І, в принципі, все йде по плану. У нас залишилося ще три тренування і одна розкатка, яка має відбутися у п'ятницю. Матч із Люксембургом відбудеться 13 жовтня на стадіоні «Юність». Початок гри о 14:00. Алла Васьковська, Григорій Сюцькін, «Правда тут». Україна посіла 50-те місце за якістю людського капіталу. Такі висновки дослідження проєкту Світового банку. В цьому списку Україна обійшла Грузію, Туреччину і Катар. Проте поступилися Росії, Об'єднаним Арабським Еміратам та Словаччині. Очолив рейтинг Сінгапур. Індекс людського капіталу вимірює майбутній обсяг людського ресурсу, тобто навичок, знань, здоров'я, які має працівник. Ось такою новиною завершуємо наш випуск. А розвиватися та отримувати нові навички ви можете разом з телеканалом «Правда тут». Бережіть себе, побачимось завтра вранці.